Працівники Луганського енергетичного об'єднання відновлюють електропостачання Лисичанського водоканалу. На погашення боргу комунального підприємства перед енергетиками сьогодні виділили 2,5 мільйони гривень з обласного та місцевого бюджетів. Води в Лисичанську не було 5 днів. Коли відновлять водопостачання та чи понесуть чиновники відповідальність за його відсутність, дізнавались наші кореспонденти. Депутати Лисичанської міськради збираються на позачергову сесію. У порядку денному питання про додаткове фінансування міського водоканалу. Всі рахунки арештовані. Після того, як вчора відкрив банки підпис електронну, в течение получаса його заблокували. В водоканалі ні в одному направлінні всі долги. За ГСМ 120 тисяч, за гідрологію 45 тисяч, за стандартизацію 38. Куди не кинься, везде долги. Підприємство просто банкрот. Рішення виділити 1 мільйон гривень приймають одноголосно. Сьогодні були підписані розпорядження на 1 мільйон гривень з обладміністрації, на 1 мільйон з міського совету. І ви ж бачили, во время сесії я зробив заявлення, що поступив дзвінок від генерального директора Лисичанського УЛЯ Ласікова Юрія Олександровича, в тому, що 500 тисяч вони виділяють, сьогодні готуються платежі, завтра ці гроші зайдуть. Тобто сьогоднішньою сесією і сьогоднішніми мероприятиями вместе з комісією ТБЧС для Орводоканалу буде виділено 2,5 мільйона. Після 17-ї години енергетики почали відновлювати електропостачання об'єктів Лисичанського водоканалу. За словами виконавчого директора Луганського енергетичного об'єднання Андрія Колосова, завершити роботи планують до ранку. Одну з насосних вже підключили. Білогорівку теж дали заявку на лінію, там проводять підключення, воно запитано через їх підстанцію. Серед ночі як постараємося включити також водоснабження на Водружівці і Приволі. Каналізаційні станції, маленькі підкачки, все на завтра. Вода в місті з'явиться часов через 5. Скоріше всього, вже за ці 4 суток пускає, тобто її поки наповнюється. 18 жовтня за борг у понад 168 мільйонів гривень Луганське енергетичне об'єднання знеструмило Лисичанський водоканал. Без води залишились 35 лікарень, 25 шкіл та дитячих садочків і понад 100 тисяч квартир і будинків. В понеділок міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій оголосила надзвичайний стан. Те, що призвело до такої події, це не надзвичайна ситуація державного рівня. Вона виникла з-за того, що суб'єкти господарювання не домовилися щодо розрахунків. Прийнято було одноголосно рішенням комісії і членами комісії ТЕБ та НС звернутися до правоохоронних органів, щоб розглянути дії та бездіяльність міської влади, що допустили таку ситуацію. 15 жовтня депутати внесли до Верховної Ради України проєкт закону про зміни до Кримінального кодексу. Пропонують ввести відповідальність за дії, які призвели до техногенної катастрофи чи введення надзвичайного стану. Дійсно, такий закон буде прийнятий і зміни будуть введені, то це окремо вид відповідальності для чиновників, які допустили введення такого надзвичайного стану. Покарання передбачається величезне, великий штраф. Крім того, слід зазначити про те, що притягнути до відповідальності таку посадову особу можна лише у випадку наявності вини. Тобто, якщо існують якісь об'єктивні причини, чому, наприклад, неможливо забезпечити водопостачання, як у даному випадку, то довести вину посадової особи майже неможливо. У законопроєкті передбачений штраф до 160 тисяч гривень або до 5 років обмеження волі. Карина Луніна, Анастасія Дашко, Роман Царевський. Новини на Суспільному.